Шахтар зараз може своєю атакою відповісти. Петряк. Петряк. Петряк в штрафному майданчику. Падає Петряк. І зараз Петряк піде з поля. Друга жовта картка і вилучення. Симуляцію побачив арбітр в цьому епізоді. У Петряка була жовта картка в першому таймі. І це вже другий гірчичник. Петряк однозначно герой сьогоднішнього матчу. Надзвичайно багато корисного він для своєї команди зробив. Але ось в цьому епізоді арбітр вирішує його вилучити, показати другу жовту картку. І зараз на цьому повторі буде все видно. З ногами контакту не було. Ну, можливо, один за одного там руками чіплялися. Не видно тут порушення, не видно тут точно пенальті ніякого. Арбітр Бойко вирішив, що крім того, ще було пірнання, ще була симуляція від Петряка і показав другу жовту картку гравцеві Шахтаря. Шахтар залишається в меншості на фінальні 10 хвилин поєдинку і ще кілька хвилин арбітр додасть.